Троє людей загинули, семеро поранені. Російські військові двома ракетами С-300 обстріляли Павлівську громаду Запорізької області вночі 26 січня. Повідомляють в телеграм-каналі Офісу генерального прокурора. Пошкоджено один з об'єктів енергетичної інфраструктури району. Ушкоджено технічне обладнання та споруди. Після вибуху на території підприємства виникла пожежа, її загасили рятувальники. Близько 10 ранку 26 січня під час проведення слідчих дій та пошуково-рятувальної операції окупанти повторно обстріляли об'єкт інфраструктури. Дані щодо травмованих уточнюються.